26 жовтня прем'єр-міністр Володимир Гройсман зробив сенсаційну заяву. З 1 січня наступного року мінімальна зарплата має зрости більш ніж удвічі – до 3200 гривень. Це стосується не тільки недержавного сектора, але й державного. Ніхто з працюючих у бюджетній сфері не буде отримувати менше 3200 гривень, заявив прем'єр. Своєю чергою віце-прем'єр-міністр Павло Розенко заявив, що на руки українці отримуватимуть 2500 гривень, 700 гривень піде на сплату єдиного соціального внеску і податків. Тож про те, як зміна розміру мінімальної заробітної плати вплине на життя українців, дізнаємось у фінансового аналітика Олександра Охріменка. Пане Олександр, доброго ранку. Доброго ранку. Якщо говорити про таку зміну, взагалі, як пояснити такі наміри уряду і звідки взялась така взагалі цифра 3200? Ну як звідки? Каталог стеля, так, хап. І все. Ні, ну дійсно, каталог стеля. Ні, ну самі розумієте, треба якийсь був піар, зробили піар. Ну, сказали в два рази, ну дійсно. Тому дійсно таке цікаве число. А чи яка взагалі тоді реальна? Ну, якщо каталог стеля, яка може реальна. Глянули, подивились. Ні, ну розумієте, яка ситуація? Ну, ви ж звернули увагу, зараз прем'єр-міністр називає не одне число реальних фактів. І називає майбутнє. От він сказав 3200. Саме цікаве, пам'ятаєте, що він тоді сказав? Але от перший тариф буде та-та-та. Зарплата бюджетників буде 2000. Навіть не 3. Але премії, надбавки, можливо, будуть. Отож, напевно, так буде. Ну, тобто, розумієте, яка ситуація? Треба пустий піар. Зробили пустий піар. Про нього говорять, повторюють. Ну, деякі люди дійсно вважають, о, в мене зарплата в два рази виросте. Та ви що, люди добрі? Ні, реально, звичайно, нічого рости не буде. Ні, воно щось зросте, тому що зарплата дійсно зростає. Реально, за це... на скільки відсотків? Ну, дивіться, в цьому році у нас номінальна зарплата номінальна зросла на 24%. Але чому? Тому що на півмільйона менше працює. У нас взагалі зменшується кількість працюючих дуже суттєво. За 9 місяців зменшилося на 50 тисяч офіційно. В тому році, я думаю, ще 100 тисяч жметься і номінально виросте. Це така ситуація. Ні, у нас дійсно ще дуже багато звільняють лікарів, працівників освіти, держслужбовців звільняють. По, да, дійсно, і в результаті цього, да. Ну і промислове підприємство зараз суттєво зменшують числа. Наскільки ми можемо розраховувати реально у руки люди будуть більше отримувати? Ну, залежності. Ні, ну, дивіться, щоб ви зрозуміли. От тут в бюджеті, от говорить, ці 3200, в бюджеті закладено перший тариф. Ну, держслужбовці, ну, це саме-саме низ, 1600. Хоча воно на 1 грудня 2017 буде 1700. Ну, ви знаєте, такі зростання. 100 гривень. Оце все. Але, ну, ви самі розумієте, що це перше, це саме-саме. Ну, звичайно, що є там другий, третій. Воно там... щабель так. Да, та щабель йде. Там аж 25-й, якщо так було зрозуміло. І дійсно, в кого, наприклад, п'ятий, то там що? А в кого перше буде? Ну, там просто 1600, ну, хай з усіма там надбавками буде 2050. Оце, що ви так зрозуміли. Мінус податки. І це буде сума. Тому, тим паче, що, от бачите, як Господь як він сказав, що це з надбавками 3200 буде, а без надбавок себе побачимо. Ні, ну, розумієте, яка ситуація. Ну, дійсно, навіть на оце невелике зростання, щоб ви зрозуміли, зараз перший тариф у нас 1550, а зараз там зросте не дуже багато. Треба 20 мільйонів до гривень. Тому що, розумієте, яка ситуація? Воно так кажеться мало, а як всім там кажеться, от, до речі, за рахунок яких активів? Мільярдів, вибачаюся. За рахунок яких активів? Місія. Звичайна місія. Надрукують гроші, які актив. Актив більш не. Ні, ну вони і так планують, що місія буде. Держбюджет дивиться, там чиста місія. Якщо взагалі говорити, які інструменти існують для наповнення бюджету, щоб, в принципі, зростання мінімалки – податки. Податки. Ні, ну дивіться, ви так зрозуміли. Дивіться, на наступний рік заплановано, що взагалі надходження податків повинно зрости на 25%. Але населення повинно заплатити майже на 35% більше. ПДВ заплатити на 45%. Ну, це можна там, там такі плани, говорить, люди добре, а як врахували? Ну, так глянули, красиво. Ну що, ну дивіться, яка ситуація. Навіть якщо беремо прогноз зростання ВВП 3%, а як же доходи зростають на 27%? Це протирічить будь-яким, ну, Нобелівські лауреати по економіці сказали, це бути не може. Це бути не може. Ну що, якщо ВВП зростає на 3, податки можуть зрости на 3,5. Ну що таке податки? Ну от все ВВП, ми з нього беремо податки. Значить, теоретично, ну, якщо ви берете податки з ВВП, як же воно у вас може зрости на 27, якщо ВВП на 3? Математика не стримує. Ну, або ви говорите, ми все відберемо, або ми щось там таке. Тому що дійсно бажання дуже суттєве. Я розумію, що грошей ніколи в бюджеті не хватало. Не зараз, не в цьому році, не 10 років. І оце бажання, так. Да. Тому про хто за діло цікаве. Тим паче, ви ж дивіться, яка ситуація.
От вони вже прийняли і вже зміни вносять, що давайте ми тепер будемо рахувати заробітну плату бюджетникам не по мінімальній, а по тарифу. Потім за базу розрахунків будемо брати не мінімальну зарплату, а прожитковий мінімум. А прожитковий мінімум наступний – 1600. Ну, от бачите. Тобто вони так сказали одне, прикрутили друге, зробили. Ап! А може щось вийде. Загалом така зміна мінімалки, чи вплине вона на бізнес, наприклад? На великі ціни зростуть. Ну, дивіться. Звичайно, що малий бізнес просто звільнить людей і буде платити конверт. Ну, і зараз він платить. Це ж не проблема. А великий бізнес таке робити не буде. Ну, так, можливо, когось звільнить. Можливо, когось звільнить. Ну, все-таки, знаєте, ну, повністю звільнити. Але, скоріше за все, буде дійсно. Піднімуть мінімалку, тому що, ще раз, великий бізнес таки платить від ціни, а менше офіційно 3200 платити не можна. Тому прийдеться підняти. Автоматично він це включить в ціни. А що таке ціни? Метал, енергія, хімія, все. А потім будемо говорити, боже, що ж це ціни ростуть? Що ж ростуть? Звичайно, це ж математика. Взагалі, дивіться, якщо вже так по-розумному, так, у нас дуже маленькі зарплати. Але треба так, щоб зросла економіка, росте зарплата, росте економіка. У нас, а давайте ми атак зробимо, атак, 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 і щось вийде. Ви згадали, до речі, зарплати в конвертах. Як ви думаєте, чи зникнуть вони, чи продовжують своє життя? Що, навпаки, будуть жити і розвиватися. Тим паче в таких умовах. Ну, самі думайте, ну, дивіться. Ну, знову-таки, великий бізнес, так, там троє. А от, ну, от вас там, скажімо, працює 20 чоловік. Тепер, відповідно, вам треба буде, ну, от, що ви так зрозуміли, зараз ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, там 300 гривень, а там буде платити майже 800. Любий бізнесмен скаже, так, хвилинку, це в мене, значить, дорожче буде настільки. Так, все, значить, так, всі пишете заяви, всі, щоб ви звільнились, я буду платити. І люди будуть задоволені, так, все нормально, яка різниця, так. Так, ругатись в душі, але, ну, скажуть так, або ти робиш, або не робиш. І дійсно, я так розумію, що зараз будуть, ну, і так у нас дуже часто підприємство, де директор більше на маякові. А зараз таких підприємств приходиш, куча людей ходить. А по документам один директор працює, більш нікого немає. Загалом люди говорять про так звану зрівнялівку, коли лікар, наприклад, і, наприклад, прибиральниця отримує одну і ту саму зарплату. Ні, там не буде отримувати, там просто ще раз говорю, що це... Отак, чи зміниться це? Ні, дивіться, це ж, я говорю, ще раз, до Гройсман трішки обманув. Ну, ще раз говорю, от прибиральниця зараз отримує 1500, вона буде отримувати там 1600. Тобто нічого не відбудеться, перший тариф, оце якраз є прибиральниця. Тобто цього не відбудеться. Так, в лікаря, наприклад, там п'ятий тариф. Друге діло, що вони що хочуть? Я ще раз говорю, що вони... Зараз як рахується? Береться мінімалка, і от мінімалки рахували. Зараз вийде так, що дійсно трішки зросте зарплата в самих низьких, а от кого там вище, взагалі не зросте. Тому що, говорить, хвилинку, а ми ж не про мінімалку говорили, ми ж про тариф, тобто вони, значить, перекрутили оцю хитрість. І дійсно, ну, так само, як зараз говорять, от зараз зарплата вчителів буде стільки. Я говорю, люди добрі, де була совість? Ви ж називаєте саму високу зарплату, яку отримує саме заслужений вчитель, саме то. А є Держстат. В Держстаті є дійсна табличка. В РЕДА там показана середня зарплата. Так, середня зарплата зараз вчителів, там 3,5. Пане Олександре, у нас буквально хвилинка залишається. Хочеться почути ваш прогноз щодо інфляції. Ні, ну дивіться, в цьому році десь відсотків 15 буде, а в тому році, ну, я думаю, теж десь 15. Дивіться, у нас, звичайно, не буде зараз 50-40, так. Але от така інфляція близько 12-15 буде, ну, більш-менш будемо надіятися, що нічого такого критичного буде. Тому що я не дуже думаю, що так суттєво зросте зарплата. Ну, а... І через це тоді? Так, тому що у нас все-таки більше за рахунок курсу зростає. Ну, будемо надіятися, що, скажімо так, ну, і ще на велику інфляцію, вам краще, щоб вона була поменше. Ну, от щодо курсу, який ваш прогноз? От до нового року, після? Та не можна курсу. Бо закладено 27-20, як ви думаєте? Це ж розрахунковий курс, це ж можна. Ну, хорошо, а на цей рік який закладений, хто згадає? А? Хто не помить? Ну, от тож би, так що ж ви? На цей рік закладений курс 22. Ніхто не пам'ятає? Ніхто. На 15-й рік 17. Ну, просто, щоб ви зрозуміли, що ви закладали, а що виявилося. Тому це ніякого значення немає. Може бути 30, і ніхто не згадає про 27. Ну, побачимо, що буде. Розумієте, ще ж курс формує чорний ринок. А як узнати? Ну, ви ж не будете ходити по обмінкарті. Ну, який курс буде? Нацбанк на курс не впливає. Втратив повністю контроль. Що ж, дякую вам, Павло Олександре, за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю про підвищення мінімальної заробітної плати, а також вплив нововведення на стан української економіки, говорили з фінансовим аналітиком Олександром Охрименком.